чарівне місто із середньовічними вуличками, доглянутими будівлями, зеленими парками та безліччю квітів. Недарма Краків вважається душею Польщі та манить до себе туристів з усього світу. Сьогодні другий день нашої мандрівки. Ми вирушимо до району Казімєш, який не поступається старому місту ані старовинною атмосферою, ані архітектурою. Також відвідаємо старе Подгужжя і прогуляємось набережною Вісли. На шляху до Казімєжа на вулиці Коперника зустрічаємо костел Святого Серця Ісуса, видатне творіння польського релігійного мистецтва початку ХХ століття. За задумом архітектора, будівля стала уособленням одразу декількох стилів – романського, модерну, готики та бароко. Стіни костелу складені з червоної цегли і декоровані сірим каменем, а його вежа є однією з найвищих у Кракові. Казімєш виник як окреме місто у першій половині XIV століття за указом польського короля Казимира III, на честь якого і отримав назву. Він був оточений оборонними мурами з вежами та 4 брамами і відділявся від Кракова бічним руслом Вісли. Король надав Казімєжу право на самоврядування. На його центральній площі стояла ратуша, будівля якої зберіглася до наших днів. На початку XIX століття Казімєж приєднали до Кракова, і він став частиною старого міста. Кам'яні стіни було знесено, річковий рукав засипано, а на його місці облаштовано вулицю. Декілька століть Казімєж був важливим центром єврейської культури в Польщі. У ньому будувались синагоги, школи та будинки заможних купців. Однак в ньому багато і католицьких храмів. Найбільш цікавими з них є костел святого архангела Михаїла та святого єпископа Станіслава, більш відомий як костел на Скалці. Він дійсно стоїть на невеликій скелі на березі річки. Завдяки зручному розташуванню церкви тут існували з давніх часів. Нинішня будівля датується серединою XVIII століття. У підвалі костелу влаштовано пантеон для видатних діячів польської науки і культури. Неподалік від костелу є ставок із цілющою водою, обнесений кам'яною огорожею. Посеред нього встановлено скульптуру святого Станіслава, який вважається покровителем Польщі. На території можна побачити і сучасну споруду – вівтар 3 тисячоліть. Він використовується як для релігійних заходів, так і концертів. Вівтар складається із 7 колон
із постатями святих. Серед них папа Римський Іван Павло II. Яскравим прикладом середньовічної готики вважається костел Святої Катерини Олександрійської та Святої Маргарити, фасад якого прикрашений високими стрілчатими вікнами і баштами. За свою довгу історію костел неодноразово страждав від пожеж, тому доповнювався новими архітектурними елементами. Найбільш вражає його інтер'єр. Висока склепінчаста стеля, ряди білосніжних колон, які підтримують аркові перекриття, триярусний головний вівтар та величний орган. Понад 6 століть у самому серці Казімежа стоїть костел Божого тіла, який виділяється своїми розмірами. Його перший камінь було закладено приблизно в той самий час, що й засноване місто. На відміну від інших храмів, він майже не зазнавав руйнувань і здебільшого зберіг свій первісний готичний вигляд. Для Казімежа костел Божого тіла мав таке саме важливе значення, як Маріяцький костел для Кракова. Переходимо на правий берег Вісли і потрапляємо до району Старе Подгуже. Воно було засновано австрійцями у другій половині XVIII століття як самостійне місто. Подгуже отримало від влади значні економічні привілеї, що дозволило йому конкурувати у торгівлі із самим Краковом. Архітектурна домінанта району – костел Святого Йосипа, зведений на початку ХХ століття. Величний храм помітно вирізняється серед інших будівель. Його добре видно навіть з протилежного берега річки. Одразу привертає увагу багатий зовнішній декор костелу з готичними баштами, скульптурами, ажурною балюстрадою і великим вітражем. Друга світова війна стала трагічним періодом в історії Подгуже. На його території існувало єврейське гетто, про що нагадує незвичайний меморіал – 70 чавунних стільців, розставлених на площі. В районі знаходилась і відома фабрика емальованого посуду Оскара Шиндлера, на якій працювали врятовані польські євреї. Зараз у будівлі міститься музей. Наразі пройдемось набережною Вісли, яка також має свою історію. Наприкінці 19 століття уздовж річки почали зводити гідротехнічні споруди, які складалися з високих підпірних стін, що охороняли Краків від повеней.
Споруди отримали назву Віслинські бульвари, на яких згодом виникла зелена паркова зона з пішохідними доріжками. По річці курсують прогулянкові катери, а з її берегів відкриваються чудові види на визначні пам'ятки архітектури. Окремої уваги заслуговує пішохідний міст, відкритий у 2010 році. Він з'єднує між собою Казімеж і Старе Подгуже. Споруда прикрашена унікальними скульптурами. 9 акробатів балансують на канатах між небом і водою. Міст уподобали закохані пари, які вішають на перила замочки зі своїми ініціалами, а ключі викидають у Віслу. Продовження нашої подорожі Краковом дивіться в наступному випуску. Якщо ви хочете побачити більше відео про захопливі подорожі найцікавішими містами світу, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.